мені секції НТШ, то моя перша доповідь на кафедрі, скажімо так, вище була в рамках цієї конференції. Це було 140 років НТШ і 50 років, як Ярослав Остапович Довгий назвав цю технологію ДВІ-технологія, тобто технологія діодних випромінювачів. І я якось згадалася, що купу років перед тим було дослідження моє светодіодів зелених в області, в Витній області, при пункті зеленого випромінювання. Ви визначали при кімнатній температурі, при азотній температурі. І цей прилад називається КСБУ-12. Це ЛОМО постаралося, тому що ЛОМО виробляло дуже багато різноманітних оптичних пристроїв для Радянського Союзу. І ясно, що на той час, коли ми робили дослідження, це було добре, тому що це була установка, яка була автоматизована, яка була під'єднана до комп'ютера, і можна було, ну, на той час це було достатньо прогресивно. Пройшли роки, і дякуючи працівникам нашої кафедри і нашої лабораторії, вона працює далі. Студенти мають можливість виконувати лабораторні роботи, але вже за той час, поки я там є місяць, воно то одне щось відвалюється, то інше щось відвалюється. І ясно, що не за горами той час, коли воно просто зупиниться. Можу сказати, що єдиний блок, який там є хороший, це є монохроматний. Тобто це дифракційні градки, все, що пов'язане цією системою. Тут ця система спеціально намальована під мої дослідження. Тобто я дослідила світодіоди і там там є цей кріостат, поміщений всередині світодіоди, які ми вимірювали при азотній температурі. На цьому місці можна поставити освітлювач. І тут ще можна помістити такий блок, де буде поміщатися той препарат, який ми будемо досліджувати. Тобто спектр пропускання. От. І якщо говорити про все решта, про кроковий двигун, про фотопомножувач, про підсилювач, про комп'ютер, ну тут про це говорити не приходиться. Тому що, наприклад, 78-й рік програма на забезпечення, програмний пакет МАДКАД, якщо я правильно перечитаю, мікро ЛМ, електроніка МС-1201, операційна система РАХОС, об'єм пам'яті 356 кілобайт, швидкість 40 плюс-мінус 1100 пересень на швидкість. Тобто, ну, не хоче, воно мене любить. Костя, справа в тому, що ми попросили Костика якось посприяти в цьому процесі і модернізувати. Знаючи ще, що зовсім недавно з'явилася така новітня розробка якраз Берекі, от, і це, в принципі, Raspberry Pi вважається розробкою кінця 2012 року. От. І це була перша пропозиція, а потім Костя каже, що він має свої власні пропозиції. І от я думаю, що якось ми зі співпрацею це зможемо реалізувати. Костик має свої думки про те, як ставити кроковий двигун, як за допомогою маленького мікроконтролера так само автоматизувати цю всю систему. Тому що
нема тут правди фотографії цього комікс зробили. Це все дуже виглядає так, не новітньо. Так що це такі, кажуть, декларація про наші наміри. Звичайно, що ми відкриті для того, щоб слухати, можливо, є якісь пропозиції для реалізації цієї системи. Дякую. Запитання, будь ласка. Ну, я так розумію, запитання, це якраз перед тим, запросив КСУ. Дякую.